пасажири нас їздять у масках. І подорожні обов'язательно, щоб не заражали друг друга. Упав, і тобто моя перша реакція – це бігом. Сколько я тут уже ходил, вообще давно все разбито было, на велосипеде невозможно было кататься, но сейчас начали делать. 12 травня світова спільнота відзначає День медсестри. Громадський транспорт у місті запрацював для всіх, медики й надалі їздитимуть безкоштовно. Місто оживає. Що змінилось у Кременчуці з послабленням карантину, ви побачите далі у випуску новин. Розпочинаємо. Оперативна ситуація із захворюваністю на коронавірус станом на ранок 12 травня. Офіційно підтверджених випадків у Кременчуці 89, одужало 55 пацієнтів. Очікується 113 ПЛР-аналізів із Полтави. В той же час двоє хворих перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. Міський голова Віталій Малецький наголосив, хоч місто і почало процес виходу із карантину, це не відміняє маскового режиму та дотримання правил особистої гігієни. Адже ситуація залишається напруженою. При перших же проявах хвороби необхідно звертатися до лікарів. Так звана «золота доба» для звернення дає можливість лікарям рятувати життя. Лікування кременчужан фінансується міським бюджетом. Вчасне звернення, воно фактично полегшує роботу і медичних працівників, і дозволяє зберегти і здоров'я, а може навіть і життя пацієнта. Хочемо звернутися і попросити відразу звертатися до лікаря, до сімейного лікаря, телефонувати на службу 103, в разі якщо у вас будуть симптоми, які схожі з пневмонією, з простудним захворюванням, або такі, які нагадують ті, які пов'язані з коронавірусною хворобою. Лікування для кременчужан по коронавірусу безкоштовне, тобто якщо встановлений діагноз, ліками забезпечує місто за рахунок міського бюджету. Від сьогодні громадський транспорт доступний для кожного пасажира, але з дотриманням карантинних умов. Як зараз здійснюють перевезення тролейбуси, автобуси та маршрутні таксі, знає наш Антон Воробйов. Заходьте, але від сьогодні проїзд платний – 2 гривні, як і раніше. Обов'язково маска. З 12 травня громадський транспорт Кременчука знову працює для всіх мешканців міста. Але з певними умовами. Обов'язковий масковий режим, а кількість пасажирів обмежена виключно кількістю сидячих місць у салоні. Сьогоднішнього дня працюємо в нормальному режимі. Пропускаємо тільки медиків безкоштовно, по спецпропуску. Всі останні платять, і пенсіонери, і всі-всі-всі платять. У зв'язку зі збільшенням пасажиропотоку кожні 3 години салон оброблюють дезінфікуючими засобами. Протираємо, а з мене з 2 години обіду, ми ж тут будемо мити пол. І це ще поручні, щоб люди руками торкаються різними. Ми тут убезпечені цим масками, і очками, і рукавицями, а люди ж різні заходять. Зранку на міські маршрути вийшло 146 одиниць транспорту приватних перевізників, 42 тролейбуси та 10 комунальних автобусів по маршруту номер 25. Працює громадський транспорт з 6 години ранку до 22 години вечора. Працюємо в звичайному режимі, перевозимо пасажирів всіх, але без пільг. Люди радіють, що мають змогу дістатись на роботу. Людей у тролейбусі стало більше, але у нас є обмеження по кількості сидячих місць. Працюємо в звичайному режимі, як і раніше, 6 гривень проїзд. Всі пасажири повинні бути в масках. До того ж, повернувся на лінію і маршрут 1+. Нагадаємо, цей маршрут йде на Петрівку. На ньому працює тролейбус на автономній ході. Сьогодні відновив наш маршрут 1+. Платний по 2 гривні, тільки медики їздять безплатно. Приходьте, хай до нас пасажири побільше приходять. Пасажири нас їздять у масках. І подорожні обов'язательно, щоб не заражали друг друга. Кременчужани щиро вдячні, що знову можуть користуватися громадським транспортом. Звичайно, добре. Треба потихеньку відновлювати роботу. Життя продовжується. Я сьогодні дивлюся, тут тролейбусів більше і автобусів більше. Будемо сподіватися, що ми по-быстрому виберемося з цього карантину, і воно все наладиться. Дуже розумне рішення і своєчасне. Ми чекали і сьогодні перший раз спробували, або взагалі своїм автомобілем перейшлося передягатись. Хоч 2-3 зупинки, але бувало більше. Зараз комфортно, як раніше все. Все відновлюється, і це добре.
До завершення карантину громадський транспорт буде працювати у режимі спеціальних перевезень, якими, на жаль, не передбачено пільгового проїзду, зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Наразі ми не можемо дозволити під час карантину забезпечувати фінансування пільг. Тим паче, що людям, яким більше 60 років, зараз все-таки рекомендовано залишатися вдома. Тому, поки ситуація щодо захворювання на COVID-19 у Кременчуці та Україні не стабілізувалася, людям поважного віку краще залишатися вдома. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Перукарі у захисних масках та рукавичках. У кав'ярнях працюють лише літні майданчики, де столики розміщені на безпечній відстані один від одного. Кременчук поступово виходить з карантину. Що дозволено та що заборонено під час карантинного сьогодення – наш наступний сюжет. У Кременчуці, як і по всій Україні, почало діяти деяке послаблення карантинного режиму. Відтепер мають право працювати салони краси, кав'ярні, де є літній майданчик, можна відвідувати парки та сквери. Та послаблення не означає відміну карантину, тому залишаються деякі обмеження. Тільки-но зняли заборону, кременчужани окупували лави у міських парках. Незважаючи на похмуру погоду, у зелених зонах багато відпочивальників. Відпочиваємо в парку зараз, на даний момент, у час обіду. Не вистачало парків, розрішили, прийшли з дітьми гратися в парк, гуляти. Кожне українське місто у фазу послаблення карантину входить у залежності від епідемічної ситуації. Усі заклади, яким дозволили відновити роботу, мають дотримуватись карантинних вимог. У нас зараз вже адаптивний карантин в залежності від епідситуації. Наприклад, Київ не відкрив дитячі майданчики, Львів не відкрив кав'ярні. Якщо подивитися зараз по Україні, кожна міська рада приймає рішення, виходячи із ситуації. Тобто 3-4 дні краще пересидіти, щоб потім не закривати всіх. Масковий режим залишився незмінним правилом. Про що стали забувати містяни, зважаючи на кількість кременчужан з відкритим обличчям на вулицях міста. Але продавці у крамницях пам'ятають про настанову і суворо дотримуються правил безпеки. Процес організований дуже добре. Придбали захисні маски, приладдя, екрани. Поставили на вхід антисептики, чекаємо своїх покупців. Максимальна кількість покупців у магазинах залежить від величини приміщення. За санітарними нормами це одна людина на 10 квадратних метрів. Також у всіх крамницях неодмінно має бути дезінфектор для рук у вільному доступі та регулярна обробка всіх поверхонь. Чекаємо своїх покупателів. Ми всім обезпечені. Рукавички є, антисептики є, у кожного продавця теж все є, обезпечені повністю. Є і спирт, щоб обрабатувати, і антисептики. Проділюється трьохразова уборка поміщення. Із захисними масками та у рукавичках працюють наразі перукарі. Салонам краси дозволили відчинити двері для клієнтів. І одразу ж всі майстри при справі. Оновлюють зачіску і чоловіки, і жінки. Але працювати у захисному всеозброєнні важко, зазначають перукарі. В масці я працюю вже рік. Це для захисту своїх легень від волосся. А в окулярах і рукавичках незручно. А вже ж салони краси також мають дотримувати санітарних протиепідемічних норм, аби убезпечити і себе, і своїх клієнтів. Всі міри безпеки ми будемо соблюдати, всі дезінфектори, всі одноразові приналежності, вся обробочка буде відбуватися, не переживайте. Відновили роботу і заклади громадського харчування, де є послуга виносу страв. Кавомани Кременчука можуть радіти. З послабленням карантину можна замовити собі філіжан. Доброго дня, можна, будь ласка, американо? Із послабленням карантину дозволили працювати кав'ярням та ресторанам з літніми майданчиками. Ми робимо каву з собою, такі санітарні норми. Майданчик у нас працює, можуть присісти люди по 2 чоловіки. Стільчики та столи розміщені 1,5 метри між один одним. Не можна забувати, що карантин у країні триває. При виході з домівки необхідно мати при собі документи. Заборонено збиратися у групи більше 2 осіб. І у громадських місцях й надалі необхідно бути у захисній масці. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сестра милосердя та права рука лікаря в одному обличчі. Медсестра – унікальна професія. Постійні стреси та робота в зоні ризику варті того, щоб врятувати чиєсь життя. Сьогодні медичний універсальний солдат святкує своє професійне свято. Білий, накрохмалений халат, повна стерильність та вдячні посмішки пацієнтів. Для деяких ця дитяча мрія з віком стала справою життя. Я все життя мріяла бути медиком. Навіть в дитинстві гралася іграшками, робила уколи, вирізала апендицит. Всі кукли в мене такі були. Медсестра завжди на передовій. Своє життя присвятила порятунку життів, віддаючи на це всі свої сили. Вона заслуговує найбільших похвал. Медична сестра дійсно універсальний солдат. Поставити крапельницю, поміряти тиск чи взяти аналізи для неї буденна робота, яку вона виконує швидко та бездоганно. Її багатофункціональності позазрять навіть роботи. Виконувати я можу все. Вже за такий термін. Вимірюю тиск, вимірюю пульс, ставлю внутрішні ін'єкції, крапельниці, внутрішньом'язові ін'єкції виконую. Можу зняти кардіограму. Кожен день для медичної сестри по-своєму складний. І навіть звичайна ложка може стати знаряддям для порятунку життя. В 8-й палаті в нас там було дуже багато хворих, вона була велика палата. І один хворий, стояв біля тумбочки, і він упав. Упав, і тобто, моя перша реакція – це бігом. Надо йому там ложку схватила, щоб не прикусив язик. Медсестра виконує багато важливих функцій. Саме її робота дає початок лікуванню. А від діагноста залежить і наскільки швидко буде надане лікування. В певному сенсі все починається з неї. Приходить пацієнт, нема ніяких скарг, ніде нічого, робиш кардіограму, а там інфаркт, ти бачиш, біжиш, береш цю кардіограму, біжиш до лікаря, і пацієнта при цьому спасають. Його терміново в кардіологію везуть, терміново їм роблять якісь призначення. Приємно, коли людину спасеш. Робота медичної сестри – це постійна напруга. Під відповідальністю медсестри-анестезиста не лише якість роботи лікаря, а й життя пацієнта. Тому вона повинна навчитися боротися зі стресом. Сама робота – вже екстрена ситуація, це стрес. І тому потрібно бути готовим ко всьому. Може пройти що угодно, коли угодно, і приходиться все время бути на чеку. Саме складне – залишатися спокійною. Залишатися спокійною, тому що якщо ти не будеш спокійним, ти не зможеш допомогти людину. Оставаться спокойным, чтобы слышать доктора, что он говорит, и реагировать на это. Потому что очень много зависит от того, в каком состоянии медсестра. Постійний ризик – вічний супутник їх робочого дня, особливо в час пандемії. Навіть у повному захисному спорядженні, в медичних масках, захисних рукавицях та халатах, вони на передовій і все одно залишаються в небезпеці. Люди не завжди розуміють, якщо в них висока температура, то вони можуть викликати лікаря додому і не приходити сюди в поліклініку. А так ми забезпечені всіма засобами індивідуального захисту, тобто рукавички, перчатки, шапочки, халати, одноразові халати. Тобто ми з лікарем приходимо, вдягаємося і сидимо так практично кожен день. Їх робота – дійсно шалена праця, яка варта багатьох заслуг. Кожна хвилина присвячена порятунку життя. У всьому світі не вистачить слів, аби в повній мірі віддячити медсестрам. Та немає більшого подарунку для медсестри, як щасливі пацієнти, що видужали завдяки їх роботі та повертаються додому. Дуже приємно, коли на твоїх очах відбувається таке чудо, коли людина навіть безнадійно хвора, одужує і своїми ногами з посмішкою на обличчі виходить додому, то кращого подарунку медичним працівникам немає. З нагоди професійного свята міський голова Віталій Малецький привітав всіх медичних сестер. Хочеться побажати тисячам і тисячам медичних сестер міста Кременчука, які зараз фактично на передовій, які зараз в надзвичайно важких умовах виконують свої посадові обов'язки, наснаги, терпіння, віри в краще і, звичайно, здоров'я. Здоров'я для того, щоб триматися самим і рятувати людей. Дар'я Кимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Полтавщина – єдина область з усієї України, яка виплатила 300% надбавки медикам, які лікують хворих на коронавірус. Вчора про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Втім, йдеться не так про Полтавщину, як конкретно про Кременчук. Лише у нашому місті медикам виплатили належне. Для цього спрямували кошти міського бюджету, хоча ці видатки мала б фінансувати держава. Дочекалися лише медики, скромно сказали наші колеги, в Полтавській області. Але вони забули сказати про те, що лише в Кременчуці і лише за рахунок місцевого бюджету. Ми свою відповідальність перед медиками, перед лікарями, перед медичними сестрами, перед санітарками ми розуміємо. Тому що знаємо, як важко там працювати і знаємо, що від праці цих людей зараз залежить без перебільшення життя мільйонів. Знайдемо кошти для того, щоб доплатити всім медикам, які безпосередньо приймали участь в роботі з пацієнтами хворими на ковід, в квітні обіцяні державою 300%. Для цього ми з місцевого бюджету зараз шляхом перерозподілу знайдемо ще 1 600 000 гривень. Кременчужани, які звертаються за допомогою на лінію 1563, продовжують отримувати соціальну допомогу від міста. Щоб допомогти самотнім пенсіонерам, городянам похилого віку, яким за 80, та людям з інвалідністю, виділили додаткові кошти для придбання продуктових наборів. Сьогодні харчі фасували по пакетах, тому вже скоро їх отримують нужденні мешканці. Хлопці, приймаємо порошно. Борошно, олію, консерви та інші продукти незабаром отримають малозабезпечені верстви населення. Поки триває карантин, міська влада Кременчука продовжує забезпечувати нужденних містян необхідними продуктами харчування. 600 пакетів волонтери вже передали минулого тижня. Цього разу фасують та готують до передачі 400 продуктових наборів. На придбання харчів було виділено понад 80 тисяч гривень. Кошти було виділені за рахунок економії на проведення заходів до 9 травня. Тобто у нас відмінились концертні програми, каша та інші заходи. Тому ці всі кошти закумульовані і було витрачено для того, щоб придбати нові набори продуктові, які вкрай необхідні на сьогоднішній день. Всього за кошти місцевого бюджету було закуплено 1000 продуктових наборів. Завдяки соціально відповідальному бізнесу та підприємцям, люди похилого віку та з інвалідністю отримали 7,5 тисяч пакетів з необхідними харчами. Тобто понад 8 тисяч кременчужан отримали соціальну допомогу під час карантину. Передають продукти волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Перед тим, як наші волонтери їдуть відвозити продуктові набори, я телефоную людям та попереджаю їх про те, що ми до них приїдемо. Потім вони телефонують мені і виражають свою вдячність всім нашим волонтерам, які приймають участь у такій добрій справі. Також організатори акції наголошують, збір продуктів ще триває. Якщо у цей непростий час хтось потребує допомоги, варто телефонувати на лінію служби допомоги мера за номером 1563. Зичимо всім, хто зараз перебуває вдома на самоізоляції, по-перше, здоров'я, тому що це зараз найважливіше, особливо тим людям, які одинокі, які не можуть вийти самостійно. Ми потурбуємось про вас, тому залишайтесь, будь ласка, вдома. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ремонт дороги на вулиці Богдана Хмельницького добігає кінця. Робітники комунального підприємства шляхового ремонтно-будівельного управління укладали нове асфальтобетонне покриття на проїзній частині. А в районі Троїцького ринку ремонтують тротуар. Які ще роботи проводили у Кременчуці, дізнайтесь у сюжеті. Кілометри нового асфальту вже завершують укладати на вулиці Богдана Хмельницького. Кожного дня бригада робітників комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» працювали над удосконаленням проїжджої частини цієї ділянки дороги. Сьогодні за допомогою сучасної спецтехніки на вулиці Перемоги укладали нове асфальтобетонне покриття великими дорожніми картами. І з залученням дорожньої техніки процес ремонту автошляхів значно полегшується. Роботи проводяться за допомогою асфальтоукладальника. Покриття ущільнюється дорожніми катками та асфальтобетонну суміш підвозять на будівельний майданчик за допомогою двох самоскидів. Також задіяна бригада дорожніх робітників, які виконують асфальтування в тих містах, де дорожня техніка
техніка не має змоги по габаритах дістати. Паралельно у Кременчуці працює інша бригада дорожників. З 15 квітня на тротуарі поблизу Троїцького ринку тривають підготовчі роботи. Вже незабаром у напрямку до супермаркету почнуть укладати новий асфальт. Дуже замечательно, що в Кременчуге в останнє время делают дороги не тільки по которым едят машины, но еще тротуары выходят, люди, дети. Сколько я тут уже ходил, вообще давно все разбито было, на велосипеде невозможно было кататься, но сейчас начали делать. Неподалік від дорожників працюють озеленювачі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Сьогодні на схилі на водоканалі висадили 6,5 тисяч квітів кольоровими візерунками. Саджаємо сьогодні квіти-однорічники на цій клумбі, такі як ірізіни, чорнобривці, коліус, бегонію. Маємо узор, який мають повторити саме всі працівники, які над цим стараються. Ми хочемо, щоб нашим мешканцям Кременчука сподобались наші узори. Аби дивувати містян, клумби Кременчука щороку обквічують різними барвистими візерунками. Завдяки кропіткій праці озеленювачів благоустрою Кременчука, місто квітне та радує містян щодня. Марія Бердаєва, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини. Відділ абонементу Центральної міської бібліотеки у Кременчуці долучився до флешмобу, який запустила одна з бібліотек Нью-Йорка, обкладинки яких книг вже відтворили, та детальніше про цікаве дозвілля дивіться далі. На час карантину у соціальних мережах з'являються різні флешмоби, мета яких – різнобарвити дозвілля людей вдома. Сьогодні поговоримо про флешмоб Нью-Йоркської публічної бібліотеки. Умови дуже прості – необхідно відтворити обкладинки відомих книжок. Креативність книголюбів не знає меж, тож інтернетом ширяться фотографії з відповідним хештегом. Кременчуцькі бібліотекарі також вирішили підхопити творчу хвилю. Ми побачили це в соцмережі і вирішили в нашій бібліотеці, а чому б нам не спробувати такий флешмоб. Долучилися до цього флешмобу, але ще додали ми український хештег «Відтвори обкладинку». Першу обкладинку ми вже відтворили. Можна брати книжки, де є люди зображені, можна цілими сім'ями цим займатися. Це дуже весело. Кременчуцькі служителі книги запевняють, що відтворити обкладинку – це не складне завдання. Варто лише обрати книгу, підібрати відповідний атрибут, фон та налаштувати камеру власного гаджету. Потім оприлюднити фотографію з хештегом «Book Cover Double» або ж скористатися українською версією перекладу «Відтворити обкладинку книги» та поділитися ідеєю з друзями. Ось і все. Нічого складного в цьому немає. Долучайтеся до нашого флешмобу, відтворюйте обкладинки улюблених книжок. Це все можна робити разом зі своєю сім'єю. Тож, розвивайте у собі нові таланти, експериментуйте з фотографіями, доки у вас є вільний час. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Погода у Кременчуці 13 травня буде переважно ясною. Температура повітря вночі коливатиметься від 9 до 5 градусів із позначкою «плюс». Вдень підніметься до плюс 15. Такими були головні події вівторка. Пам'ятайте, що карантин не скасовано, лише послаблено. Тому будьте свідомими, не наражайте на небезпеку себе та своїх рідних. Дотримуйтесь усіх протиепідемічних заходів і будьте здорові!